ветерану Другої світової війни Григорію Атаманюку 94. Сьогодні він прийшов до пам'ятника «Вічного вогню», аби згадати усіх тих, хто загинув під час Другої світової війни. Війна була страшна, внезапно напали на нас, то мені прийшлося воювати з 15 років. Як розповідає перший заступник голови Ради обласної організації ветеранів Борис Мельник, у Хмельницькій області налічується 280 тисяч ветеранів. Це ветерани праці, це ветерани Великої вітчизняної війни, це ветерани війн, які супроводжували, так скажемо, життя нашої держави. На сьогодні із людей, які брали участь безпосередньо у Великій вітчизняній війні, в бойових діях, в нас 356 чоловік. Додає, як відзначили учасників бойових дій Другої світової війни на Хмельниччині. Їм вручені нагороди до 75-річного ювілею перемоги, вручені інші заохочувальні і пам'ятні подарунки для учасників бойових дій. Клавдія Кулік розповідає, що, незважаючи на карантинні заходи, планувала прийти та покласти квіти до вічного вогню. У мене батько загинув, я завжди приходжу. Я, считайте, ложу йому. Мені було 1,5 року, коли він пішов і загинув. Сім'я Бобиків прийшли вшанувати всіх тих, хто загинув за батьківщину. Ми в захисних масках, ми дотримуємося дистанції, ми не збираємо натовп, тому ми прийшли, вшанували пам'ять. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Дениса Гаєвського, відзначення Дня перемоги біля вічного вогню у обласному центрі пройшло без порушень. Всі люди були одягнені в індивідуальні засоби захисту. Учасників заходу було близько 60 осіб. Заходи пройшли в нормальному режимі, без зауважень, без будь-яких порушень. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.